Іпотерапія – це лікування за допомогою верхової їзди на коні під наглядом лікаря-іпотерапевта або ж інструктора верхової їзди. Унікальність такої терапії полягає в одночасному фізичному, емоційному та психологічному позитивному впливі на пацієнта. Сьогодні на Закарпатті іпотерапію як додатковий метод оздоровлення активно застосовують та розвивають. Пані Оксана працює інструктором та розповіла всі переваги катання верхи. Напрямок нашої діяльності саме з дітками, з самого початкового рівня, саме ми маленькими і вже постарше. Також у нас працюють реабілітологи, які працюють з дітками з особливостями. У нас займаємося з дітками на захворювання опорно-рухового апарата і аутизм, аутичного спектра і аутизму. Верхова їзда корисна як для хворих, так і для здорових, і не тільки для діток, і для дорослих взагалі. Є три такі рівні позитивного впливу верхової їзди. Це на рівні фізіологічної покращується м'язовий стан за рахунок оцих коливальних рухів, коли їздиш верхи на коні, відбувається циркуляція крові, покращується стан вестибулярного апарату, людина починає краще тримати рівновагу, укріплюється взагалі в загальному і м'язовий скелет. На балансі у кінному клубі особливі конячки. Так як у нас напрямок більше дитячий кінний спорт, у нас основне наше поголів'я – це коні гуцульської породи. Вони себе дуже добре зарекомендували. Ми відбираємо коней, які орієнтовані на дітей, які не агресивні, і вони не є великими. Тому що дитина, поки вона фізично не виросла як треба, їй досить важко справитись з великим коником. У нас є спортивні великі коні, але на них їздять діти, які якоїсь майстерності вже навчилися. Осідлати цю вільну тварину приходять переважно дівчата, адже в них більше витримки, каже інструктор. Ви знаєте, дівчаток. Хлопці – це дуже велика рідкість, і хлопці такі, як вам сказати, це ще було з часів, коли ми займалися. У нас в кіноспортивній школі було 15 дівчаток і 2 хлопці. Нічого за останні 30 років не помінялося, те ж саме. Хлопці якісь, один раз вони впадуть з коня, і ми їх більше не побачимо. Дівчата більш такі наполегливі, не бояться, вони більш сміливіші. Займається тут переважно з дітками різної вікової категорії. Неважливо, чи дитина здорова, чи з особливостями, кожен охоче й може прийти та спробувати себе у ролі вершника. Хоча вже у нас напрацювання були по іпотерапії, і ми в цьому напрямку продовжуємо. Це тепер ще більш актуально, тому що діти з захворювання органів дихання теж займалися на конях, і ми тут розробили методики для дітей, які мали обструктивні бронхіти, бронхіальну астму. Доказали це, спостерігали, знімали функціональні показники у таких дітей і доказали, що метод у них ефективний. В першу чергу це, правда, психоемоційний. Стан дитини покращується, але в той же час, дивіться, ви тут спостерігали, це лікувальна фізкультура на конях. Вона завжди ефективна і правильно підібрані вправи дають результат у дітей з будь-якою нозологією. Ми вже тут переконалися. Наразі іпотерапія не є традиційним методом лікування в Україні, але вона потрібна і дієва, каже лікар Галина Мороз. Це не затверджена методика лікування, реабілітації у нас в Україні. Але я думаю, що з часом це стане офіційним методом реабілітації, тому що він дуже ефективний, а саме головне, що практикується широко в європейських розвинутих країнах. Нещодавно до нас приїжджали реабілітологи Швейцарії, проводили з нами тренінги, навчання наших спеціалістів. У нас тут працює мультидисциплінарна реабілітаційна команда. І ось вони нам розповідали, наскільки це в Швейцарії розвинуто. Це офіційна методика, як вони сумісно працюють фізичні реабілітологи разом з іпотерапевтами, діти, які мають захворювання опорно-рухової системи, з неврологічною симптоматикою і досягають дуже хороших результатів. Принцип іпотерапії полягає у єднанні коня та вершника, адже тварина має неабияке сильне біополе. Окрім купи позитивних емоцій, що приносить катання, їзда привчає людину до самостійності. Це позитивні враження та емоції, а також неабияка фізична користь.